Zrobię sobie pляż. Pляż bezwitrynny dzień z dużym drobnym białym piskiem. Відчуття ніби заснули. Ти ніколи не бачив такого пляжу. Він навіть не якийсь забутий спогад. Але на мить цей образ заставляє тебе про все забути і наповнює відчуттями, яких не можна описати. І ти нічого не розумієш. Радіація чимось подібна до цього. Її не можеш бачити, але знаєш, що вона є тут, навколо, забирає повітря. Часом думаєш, що ти є котом, хоча насправді ти людина. І знаєш єдине, що маєш тільки 28 секунд на те, щоб її побороти. І аж куди сягає згадками пам'ять людини, яка знає, що помре. До того, як все це почалося, в тебе не було страху, незважаючи на такі дрібниці, як кашель та нудота, які ми інколи мали вночі. І все-таки мали надію, в щось вірили. Куди можемо повернутись, але нам залишаються спогади. Людина без спогадів не може мати страху. Наказували очистити зону, залишити її. Ми чекали, що будуть нові розпорядження, але нічого не відбувалося. Тому вирішили залишитись тут. Це ніби прирости до місця, належати йому. Обманюєш наказ, щоб не зійти з розуму. Не хочеш стати твариною. Знаєш, що є щось, що завжди має перевагу в грі з тобою. Також і для тебе, Ігоре Грієнко, це питання часу. Бо ти ще не знаєш, чи вже перестав боротися.
Одного разу, близько того місця, де ми живемо, вибухнув будинок, в якому вчені зберігали зірки. І їх мільйони-мільйони розсипались по всіх навколишніх селах. Ми незабаром їх зберемо. Потрібно тільки почекати. Діти посилають тобі листи, малюнки з серцями та картоплинами, що мають смішні обличчя. Вони ніколи не втомлювались чекати на тебе. І тільки хотіли, щоб ти знайшов Юрія і вернувся з ним додому. Коли Ірина одружилася з Юргеном, вона вже була хвора і не знала, що матиме час, щоб комусь розповісти, яким було її весілля. Там були всі ми. Наречені, Володимир, Патецький зі своїм акордеоном, Костін, який назавжди для нас залишиться молодим. Коти, що були на даху. Це було останнє, що я собі пригадую. Ми не хотіли, щоб нас згадували, щоб навіть пам'ятали. Ми тільки хотіли жити. Сумую за тими днями. Ніколи не забуду твоїх останніх слів. Щасти тобі, Грієнко, щоб ти зміг побачити, як ростимуть твої діти.
сил зірок чарівний і робить, що все відбувається набагато швидше. Так, як в фільмах про польоти на космічних кораблях. І тому тато вертається постарілим додому. Ніколи не зможу зустріти Юрія. Коли б той старий пес був живий, було б інакше. Але так не сталося. Діти ніколи б не мали того останнього спогаду про свою домівку. Але, а якщо її вже забули? З 13 тисяч сіл протягом декількох днів були евакуйовані люди. А наше село було одним із перших. Ти хотів потелефонувати до Ольги, допомогти їй продовжувати придумати оповідання, розділити з нею тишу минулого. Віктор, Наталія, яблучка красиві. Ніхто у світі не є таким красивим і здоровим, як ви. Якби також наша хата теж була зникла. Якби всі місця, де ми колись були щасливими, спали під землею. Ми б змогли подумати, що все це було лише поганим, важким сном. Якби ми не вірили в радіацію, так як і не вірили в страх, нам би вдалося зробити мандрівку в часі. Нас називали котами, що були на даху. Це тому, що ми працювали серед решток, які залишились на ньому після вибуху, бігали по даху зі спритністю котів. Ми завжди робили це вночі, так як це роблять коти. Також ніхто не знав, про що ми думали. І тому, що ми все добре розуміли, коли нічого було сказати. Костін, він завжди буде молодим. Але ми не були котами. Ми були людьми. І тоді, коли все закінчилося, ми почали сумувати за нашим минулим. Бо ми маємо що згадати. Пам'ятаємо і розуміємо те, що в один із днів все повинно закінчитися. Не буде більше ночей на даху. Це був наш світ. Світ, який ми будували. Ти також його забула. А може бути, що ми ніколи і не існували. Але незважаючи, писатиму доти, доки служитимуть мені мої пальці. Щоб примусити тебе згадувати. Допоможу тобі уявити білий пляж. Дуже білий. Щось красиве та незрозуміле. На ньому ми поставимо червоні прапори. Я розповім тобі про наші щасливі дні. Про тих, хто зникнув безвісті. І тих, які повернулися. Зазвучать пісні, які співали коти, що були на даху.
тоді скажу тобі майже пошепки. Дорога Ольга, ти не повіриш. Сьогодні пишу тобі з дому.